Жахливе ДТП, що сталося 21 липня, зібрало жителів села Свобода, що на Берегівщині, в Ужгороді. Близько 23-ї. 17-річний Михайло Шеремета з другом повертався з магазину додому. Ззаду на одного з хлопців наїхала машина. Михайло Шеремета відлетів в кущі, а водій автомобіля втік. Син пані Мирослави, 15-річний Михайло, залишився неушкодженим. Поніс друга до найближчої хати. Тоді хлопчик був ось у цій ковтині. От, в такому виді дитина була. От. Дитина, 15 років. 200 метрів тягнула, вже почти мертвого. Міг убити обох. Михайло Шеремета помер від втрати крові, а ймовірний наїзник – теж житель села Свобода. 24-річний чоловік того дня був п'яний. Суд випустив його під заставу 50 тисяч гривень. Прокуратура подає апеляцію на таке рішення суду. Жителі вимагають справедливості, тому приїхали на засідання. Та вся справа так все спеціально затягується, щоб нічого з того не вийшло. З самого початку моменту розслідування от, так все так і було. От. Якщо б я не наняв, не заключив договір з адвокатом, то взагалі би, напевно, слідчий дотепер би мені не зателефонував і не сказав би, що треба мене допитати як потерпілого, що було зроблено тільки на 9-й день. Однак на апеляційний процес, крім сторони постраждалого, не приходить ніхто, тому суд перенесли. Розгляд апеляційної скарги відкласти, пропонується дата 12 серпня 2019 року. Згідно інформації прокуратури, про судове засідання повідомили з запізненням. Жителі розказали, що, на їх думку, процес навмисне затягують. Судді заспокоїли обурених мешканців. Ви не повинні думати, що суд приходить нас звинувачує в якійсь корупції, третій, п'ятий. Він не вправі. Він за це повинен відповідати. Якщо не доводить, він повинен відповідати. Голосні в ні. Обвинувач суду. Це відповідальність. Розумієте, що це є неповага до суду. Хай не йде він у цей суд, якому не довіряє. Але я вас прошу. Ви повинні суду вірити. Після суду жителі домоглися того, щоб справу передали слідчим обласного управління поліції, а наступне досудове засідання відбудеться вже 12 серпня. Люди сподіваються, що міра запобіжного заходу буде змінена.